запитання або заперечення, ми повертаємося до запитань, заперечень в говорі. Немає заперечень? Наступне питання по порядку номер 25. Є пропозиція в зв'язку з перепорядкуванням об'єктів благоустрою зняти пункт 2 «Господар Степана Бандери». Всі решта погодити? Так. Немає заперечень? Прошу, ставимо голосування. Наступне питання номер 26. Чи буде запитання? Немає. Ставлю голосування. За прийнято. Наступний проект номер 27. Немає запитань? Ставте на голосування. За прийнято. Наступний проект номер 28. Запитання? Немає. Ставлю на голосування. За прийнято. Наступний проект номер 30 УСБ Вільфова 12. Немає запитань? Ставлю на голосування. За прийнято. Рішення не прийнято. 36-й проєкт. Аналогічно до вас. Вношу на голосування. 1 за рішення не прийнято. Наступний проєкт номер 37 Галицький коледж. За прийнято. Наступний проект номер 46. Якщо запитань немає, ставлю на голосування. Рішення прийнято. Наступний проект номер 47. Немає запитань. Ставлю на голосування проект рішення. 36 за прийнято. Наступний проект номер 48. Чи буде запитання? Ставлю на голосування. 37 за прийнято, наступний проект номер 46. Якщо запитань немає, ставлю на голосування. 38 за рішення проекту. Наступний проект номер 47.
Немає запитань. Ставлю на голосування на рішення. За прийнято. Наступний проект номер 48. Чи буде запитання? Ставлю на голосування.